Про зернову угоду, морські порти та експорт далі говоритимемо з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Він з нами на прямому зв'язку. Пане Павло, вітаю вас. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Отже, в Україні заговорили про необхідність розширення переліку товарів для морського коридору. Зокрема, розглядається можливість експорту металу та хімічної продукції. Як ви вважаєте, чи є шанси розширити угоду, коли про загрозу світового голоду вже не йдеться? І якою може бути позиція наших західних партнерів? Чи зголосяться вони тиснути на Кремль? Які можуть бути технічні та логістичні проблеми на шляху розширення переліку товарів? Ще пару місяців тому ми думали в перспективі за тиждень, два-три, а вже сьогодні говоримо на місяць, два-три вперед. Це вже дуже добрий сигнал. Власне кажучи, чому би і ні? Ситуація в тому, що зерновий коридор, так званий, почав працювати буквально тиждень тому, і він функціонує, я б сказав, в бета-версії. Зараз напрацьовуються тільки механізми як проводки, так і контролю суден, які прямують з українських портів. І зрештою, невдовзі цілком, коли це запрацює на системній основі, цілком можливе і перевезення інших вантажів. Власне, проблеми з тим, чи це буде метал, чи це будуть добрива, чи це збіжжя, я думаю, що відсутнє. Суто з технічної точки зору, зокрема, все, що перевозиться балкерами, воно буде перевірятися за однаковою схемою. Контейнерні перевезення, можливо, якісь там будуть потрібні технічні зміни. На все потрібна, в першу чергу, політична воля. Я думаю, що наші партнери з ООН і з турецької сторони, в першу чергу, підтримують таку ініціативу України. Безумовно, головний, хто буде штрикати палки в колеса, це Російська Федерація. І я більше скажу, я досі маю ще серйозні сумніви, що саме зерновий коридор протримається довго, адже Росія виступає тут у нас не тільки військовим ворогом, а і економічним конкурентом. І вона не тільки не зацікавлена в тому, щоб російське зерно потрапило на світові ринки, а зацікавлена в протилежному. А на вашу думку, як це може виглядати? Що може потенційно трапитися? Тобто підуть вантажі, якийсь час вони йтимуть, а потім щось трапиться, так? Безумовно, можливі найзнаманітніші провокації від прямого наїзду кораблів Чорноморського флоту на якісь судна, які будуть супроводжуватись в акваторії Чорного моря, до, наприклад, мінування підводними човнами зернового коридору і через вибухи з нез'ясованих причин цей коридор просто закривається для встановлення, так скажемо, причин аварії. Я уточнив це саме тому, що маю ще одне питання з цього приводу. Адже уряд розглядає можливість розблокувати порти в Миколаєві. Принаймні, про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Наскільки це можливо зараз і скільки часу може тривати підготовка, якщо про це принципово домовляться? І чи є сенс? Віталій Кім знаний оптиміст, і мені дуже, дуже приємно, що він вже говорить про розблокування Миколаївського порту в той час, коли на Миколаїв летять ще російські ракети, росіяни гуртують потужне угруповання сил, яке може вирушити в цьому напрямку. А значить, наші миколаївці оптимісти і переконані, що невдовзі ми ворога виб'ємо не тільки з Миколаєва, а й з Херсона. Власне кажучи, все залежатиме від ходу бойових дій. Наразі розблокування Миколаєва і взагалі нормальна робота Миколаївського порту виглядає як фантастика, але все може бути, все попереду. Віримо в ЗСУ.
Однозначно вірмо в ЗСУ. Дивіться, ще одна заява – це заява від президента, що постійне нарощування експорту зернових можливе. Цьогорічний врожай це дозволить, адже за прогнозами ми отримаємо 65 мільйонів тонн зернових. Головне, щоб наші партнери виконали безпекову частину ініціативи, так заявив Володимир Зеленський. Як зараз, з вашої точки зору, виглядає ця безпекова частина? Що зобов'язалися робити наші партнери в цьому напрямку? Чи зберігається досі загроза провокації? Ну, про це ми поговорили, в принципі. Ну, треба розуміти, що президент дивиться на більш широко на експорт збіжжя з України. І це не тільки гарантії в плані безпекового коридору з одеських портів. Це і забезпечення трафіку з портів наших на Дунаї, яке розпочалося раніше. І тут ми взаємодіємо з румунською стороною. Це і забезпечення безпеки перевезень залізничним транспортом в порти Європи, як Південної Європи, так і Півночі Європи. І, власне кажучи, тут цілий комплекс, крім військової небезпеки, існують ціла низка логістичних складнощів, які можуть або ускладнювати роботу наших партнерів щодо перевезення українського збіжжя на світові ринки, так і її полегшити. Власне кажучи, коли будуть з відкриттям одеських портів на інші напрямки роботи, так скажемо, зменшиться до них увага, то, власне, це буде не дуже добре. Якщо робота буде проводитись всіма паралельно за всіма напрямками, то якщо не повністю ми зможемо виконати свої плани, то більшою частиною. А це вже буде успіх. Дивіться, відомо, що зараз у Чорному морі курсують туди-сюди, значить, 9 російських воєнних кораблів і катерів. Оперативне командування «Південь» повідомляє про начебто підготовку до висадки ворожого десанту. Яку загрозу ви зараз бачите з моря для українського узбережжя? Тому що, я поясню чому, ми колись говорили з Олегом Ждановим так в ефірі, і тоді ще до цієї угоди було далеко, і він казав, що Росія тільки й чекає, щоб Україна відкрила коридор, для того, щоб там він якось так сказав, що щойно це відкриється, в Одеський порт зайдуть підводні човни російські, здається. Я не гарантую точності цитати, але щось такого типу. Як ви дивитеся на безпекову ситуацію у зв'язку з відкриттям коридора? Ну, я почну тоді з протилежної сторони. Справа в тому, що з відкриттям коридора Україна зробила все можливе, аби ці заходи не послабили нашу безпекову складову. Тобто, суцільне розмінування українських портів не здійснювалось, а здійснюється проводка, лоцманська проводка коридорами безпеки в районах мінних постановок, в районі портів. По-друге, наше узбережжя прикривають і продовжують прикривати і важка артилерія, і головне – протикорабельні ракетні комплекси «Нептун» і «Гарпун», які продемонстрували Росію нашу спроможність, внаслідок чого, за великим рахунком, російське угруповання корабельне, про те, яке говорить командування «Південь», відігнали на ракетобезпечну відстань, так звану, тобто за межі дії наших ракетних комплексів. І російські кораблі перебувають переважно під Кримським узбережжям, під прикриттям їх власної системи, берегової системи ППО. І жести доброї волі. Пане Павло, так, на жаль, завершується час розмови нашої. Я вам дуже дякую за ваш час, це вихідний день, і тим не менше ви включилися. Дякую за цікаві тези і відповіді. Ми обов'язково ще зустрінемося, наразі вже часу немає. Це Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Дякую вам, пане Павло. На все добре.